Ваш син зник безвісти. Фінал таких історій буває дуже різний. Хтось переживає десятки ексгумацій і отримує підтвердження загибелі людини. Хтось знаходить рідних серед полонених і чекає на обмін. Комусь щастить більше. Наприклад, захисник потрапляє у госпіталь без документів. Але головне – знати, куди звертатися за допомогою у пошуках. Півтора місяця назад у нас відкрив офіс уповноваженого по зниклих безвістах, де можна було б збирати інформацію. За півтора місяця десь у мене 75 звернень. І це я беру суто військовослужбовців. У нас недавно звернулася мама, вона шукала сина, який знаходиться в госпіталі, поранений. Вона мені дала прізвище, дала яка бригада, сказала, і командир тільки сказав, що він знаходиться в Одесі. Осколочне поранення в обличчі, тобто ми розуміли, що він не розмовляє, тобто треба це до персоналу звертатися і так шукати. Захисника знайшли. Поки він в реанімації, але вже найближчими днями хлопця повинні перевести до лікарняної палати. Проте не всі історії мають радісне закінчення. У мене є мама одна, вона з міста Южного. У неї чоловік загинув, по-моєму, 15-й рік, і двоє синів теж зараз воюють. Один на Херсонському напрямку, а один молодший зник безвісти. Спеціалісти та волонтери «Ветеранхаб Одеса» знають вже із сотню таких історій, тому намагаються надавати реальну і результативну допомогу. Насамперед, це юридична підтримка. Якщо потрібно оформити якісь документи або люди не знають, куди звернутися, вони можуть прийти до нашого простору за юридичною допомогою при оформленні документів. Куди насамперед і що людина повинна звернути, на що повинна звернути увагу, що потрібно обов'язково бути от такі-то пункти, ми надаємо цю допомогу. Звернулася за допомогою до ветеранхабу і Тетяна. Її сім'я родом з Миколаївщини. Втім, як кажуть вже телефоном колишні сусіди, від того селища не лишилося нічого. Жодного будинку, жодного двору. Наразі героїня мешкає в Одесі, спілкується з психологами, юристами, військовими. І все з однією метою – знайти чоловіка. У мене чоловік з перших днів пішов захищати нашу державу. Ми потрапили були під зону бойових дій, і я зовсім трішки з ним спілкувалася, і в нас пропав зв'язок. І вже коли саме я безпосередньо в Одесу переїхала, я лише змогла повноцінно знайти, де він, що з ним трапилося. Спочатку сказали були, що він зник безвісти. У кінці серпня я знайшла відео було. Із тої сторони, де він живий, тобто я його побачила живим. І далі, вже у вересні, мені зателефонували і сказали, що Червоний Хрест підтвердив, що він у полоні, але треба, нюанси ще свої юридичні є, тобто він офіційно вважається, що зниклим безвісти. Такі історії, навіть якщо вони мають щасливий фінал, змушують рідних проходити всі 9 кіл пекла і, безумовно, переоцінювати життя. Втім, головне – не втрачати надію і вірити, що всі рідні повернуться додому живими.